За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув український військовий. Ще 8 отримали поранення і бойові травмування. На Луганській ділянці лінії розмежування зафіксовано 20 ворожих провокацій. Ворог 14 разів застосував важке озброєння. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 22 рази порушили режим тиші. У 8 епізодах було використано міномети. Щодо обстановки на лінії бойового зіткнення сьогодні, 11 липня. Від початку поточної доби російсько-окупаційні війська здійснили вже 11 прицільних обстрілів позицій наших героїв. В тому числі ворог вів вогонь з артилерії та мінометів. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» об'єднаних сил окупанти здійснили артилерійський та мінометний обстріл наших позицій в районі Новолуганська. З 4 ранку протягом 2 годин ворог здійснив 4 постріли з артилерії калібру 122 мм та випустив 8 мін 120-го калібру та вів щільний обстріл з АГС. З близько 5 години ранку окупанти порушили режим тиші в районі населеного пункту Зайцеве. Спочатку ворог протягом години цілив по наших оборонцях з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а після 6:30 наші воїни зафіксували розриви 20 ворожих мін калібру 82 мм. Голосуємо, колеги! Кожен голос! Верховна Рада ухвалила Виборчий кодекс, який змінить систему обрання народних депутатів. Відтепер українці голосуватимуть не лише за назву партії, а й за конкретного кандидата в ній. Проте 21 липня дострокові вибори парламенту пройдуть за старою системою. Новий Виборчий кодекс набуде чинності 1 грудня 2023 року. Згідно з ним депутатів обиратимуть за відкритими партійними списками в регіональних округах. Тепер замість понад 200 одномандатних округів буде 27 регіональних. У кожному окрузі партія формуватиме свій список кандидатів. І партія, і кандидати отримають свої порядкові номери. Щоб виборці їх не забули, усі списки повісять у кожній кабінці. В бюлетені буде лише дві графи – номер партії, за яку віддаєте свій голос, та номер кандидата в народні депутати з партійного списку. У них треба буде записати порядковий номер партії та кандидата з неї. Якщо кандидат у народні депутати набере відповідну кількість голосів виборців, він зможе переміститися вгору по списку або навпаки опуститися вниз. Тобто мандати дістануться не тим, хто перший, другий, третій у регіональному списку партії, а тим кандидатам, хто набрав найбільшу кількість голосів. Депутатські мандати розподілятимуть пропорційно за результатами виборів. Що більшою буде підтримка партії, то більше мандатів вона отримає. Місця в сесійній залі займуть ті кандидати, які отримали найбільшу підтримку у своєму регіоні. Прохідний бар'єр залишиться на рівні 5%. Аналогічну виборчу систему застосовуватимуть і на виборах депутатів Верховної Ради Криму та місцевих виборах, якщо кількість виборців перевищує 90 тисяч. До таких міст належать всі обласні центри, а також кілька інших міст обласного значення. Водночас на виборах міських голів таких міст пропонується застосувати виборчу систему абсолютної більшості, як під час виборів президента. Переможець має набрати 50% плюс один голос. У разі, якщо в першому турі ніхто не набере половини голосів, проводитимуть другий тур, у який виходитимуть два кандидати з найбільшою кількістю голосів. Також планують удосконалити законодавче регулювання передвиборчої агітації. Закон уточнює зміст поняття передвиборчої агітації та форми її проведення. Крім того, упорядковуються вимоги до діяльності ЗМІ як у частині інформування суспільства про перебіг виборчого процесу, так і щодо їхньої участі в передвиборній агітації. Законом передбачена процедура зміни місця голосування онлайн через кабінет виборця на сайті Держреєстру. Це має допомогти усунути черги в органах Держреєстру виборців. Верховна Рада ухвалила зміни до законодавчих актів та посилила відповідальність за злочини, вчинені щодо дітей, які не досягли статевої зрілості. Відтепер за зґвалтування малолітніх, крім позбавлення волі строком від 10 до 15 років, як це передбачено зараз, каратимуть також примусовою хімічною кастрацією. Засудженим примусово будуть вводити антиандрогенні хімічні препарати. Їхньою метою є зниження лібідо і сексуальної активності. Проте ці дії не будуть застосовуватись до осіб віком до 18 років і старших за 65. Крім того, за розпусні дії щодо дітей, які не досягли 16-річного віку, каратимуть позбавленням волі на термін до 5 років. Нині за такі злочини обмежують або позбавляють волі на термін до 3 років. Також над засудженими відтепер буде встановлено довічний адміністративний нагляд поліції. У
У Греції через негоду, шторм, дощ і град загинуло щонайменше шестеро іноземних туристів. Всі трагічні інциденти сталися на популярному серед відпочивальників півострові Халкідіки на півночі країни. Стихія валила дерева і зривала дахи з будинків. У регіоні оголошено надзвичайний стан. Як повідомляють у поліції, на двох росіян поруч із готелем впало дерево. За даними місцевих ЗМІ, це 39-річний чоловік і дворічна дитина. Інцидент стався в прибережному містечку Неапотідея. Ще дві жертви – літня пара з Чехії. Їхній трейлер змило потоком води під час сильного вітру. І ще двоє загиблих – румуни. Це жінка і 8-річний хлопчик. Їх задавило дахом ресторану на курорті Неаплая. Загалом у місцеві лікарні звернулося понад сотня постраждалих. Більшість – з переломами. Вік травмованих – від 8 місяців до 70 років. Така негода для Греції дуже нетипова. Зазвичай влітку тут жарко і сухо. Радянська субмарина «Комсомолець» лежить на дні Норвезького моря вже 30 років. І, як з'ясували вчені, викиди радіації з апарату відбуваються досі. Дослідження провели норвезькі фахівці. До підводного човна спускався безпілотний глибоководний апарат «Егір-6000». Він зняв на відео затонулу субмарину та взяв проби води і ґрунту. Вчені виявили, що поруч із вентиляційною трубою рівень радіації у воді перевищено 800 тисяч разів. До цього витоки фіксували в 90-х роках і у 2007-му. Думаю, это вызвано океаническими течениями, изменениями в их направлении. Возможно, приливами иногда что-то выносит из вентиляционного отверстия. Вчені говорять, що хоча норма набагато перевищена, небезпеки для людей немає, а риби в цьому районі мало. До того ж, рівень радіації швидко знижується. Норвезька влада щорічно направляє наукові експедиції до підводного човна, щоб оцінювати екологічну ситуацію. Мы продолжим внимательно наблюдать за состоянием воды рядом с вентиляционным отверстием. Мы будем наблюдать с помощью видеокамер, не произойдет ли снова подобного выброса. Потом мы проведем дополнительные тесты. Атомний підводний човен затонув 7 квітня 1989 року внаслідок пожежі, яку не вдалося згасити. Причина займання не встановлена. На субмаріні був екіпаж із 69 осіб, 42 з них загинули. Більшість потонули або померли від переохолодження до прибуття рятувальників. Підводний човен лежить на глибині 1700 метрів. Європейська комісія погіршила свої прогнози щодо темпів зростання економіки єврозони й інфляції всередині валютного блоку на 2020 рік. Як очікується, зростання сповільниться з 1,5 до 1,4%. Єврокомісар з економіки П'єр Московісі зазначив, що частково на погіршення показників позначився торговий конфлікт між США і Китаєм, але є й інші причини. Мы считаем, что умеренные темпы роста сохранятся во второй половине года. Почему? Потому что снижение объемов мирового промышленного производства еще не достигло самой низкой точки. Вашингтон також продовжує тиск на ЄС, щоб скоротити свій торговий дефіцит із блоком. Дональд Трамп каже, що на низку товарів із ЄС можуть ввести мита. Втім, однією з головних причин спаду в єврозоні називають уповільнення економік Німеччини й Італії. Темпи зростання італійської економіки серед найповільніших у ЄС. В Италии рост был неудовлетворительным в течение нескольких кварталов. Страна вышла из технического спада в первом квартале этого года, но, как предполагается, вошла в стагнацию во втором. У Німеччині в цьому році показники встановилися на позначці у 0,5%. Для порівняння, у 2018-му німецька економіка зростала зі швидкістю 1,4%. Німецька економіка, як всім відомо, особливо уязвима перед спадами во внешній торговлі і обрабатывающей промышленности. В первом квартале она восстановилась благодаря нормализации продаж автомобилей. Однако вряд ли такая тенденция сохранится в следующих кварталах. Як очікується, темпи зростання німецької економіки наступного року становитимуть 1,4%. Це на 0,1% нижче, ніж Єврокомісія прогнозувала раніше.
Президент США Дональд Трамп має намір розслідувати новий податок, який хочуть ввести у Франції для технологічних компаній. Потенційно він може призвести до того, що США введуть нові мита і торгові обмеження для Парижа. Торговий представник США Роберт Лайтхайзер повинен буде з'ясувати, чи не зашкодить податок американським технологічним компаніям. Крім того, йому необхідно буде зрозуміти, чи не є нові збори нечесною комерційною практикою. Попереднє розслідування торкнулося торгівлі з Китаєм, а також субсидій Європейського Союзу для великих авіабудівних компаній. Міністр фінансів Франції Брюно Ле Мер сказав у березні, що 3% податок на доходи великих інтернет-компаній у Франції може щорічно приносити економіці країни до 500 мільйонів євро. Він зазначив, що податок буде стосуватися приблизно 30 компаній, здебільшого американських. До списку також увійдуть китайські, німецькі, іспанські та британські фірми. Одна французька і кілька з французьким походженням, куплених іноземними компаніями. Податок стягуватимуть із компаній з річним доходом не менше ніж 750 мільйонів євро. Сфера діяльності охопить і онлайн-рекламу. Додаткові збори будуть змушені платити такі компанії, як Google, Apple, Facebook, Amazon та інші. Ангела Меркель знову потрапила в об'єктиви відеокамер під час нападу тремтіння. Це вже третій такий інцидент за останні 3 тижні. Він стався під час візиту до Берліна прем'єр-міністра Фінляндії Антті Ріне. Раніше такий самий тремор трапився в Меркель 18 червня під час візиту до Німеччини президента України Володимира Зеленського. А потім 27 червня на зустрічі з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Сама канцлер говорить, що з нею все гаразд і що на її працездатність ці інциденти ніяк не впливають. Во-первых, хочу сказать, что со мной все хорошо. Я уже говорила, что работаю с тем, что произошло со мной во время военных почестей с президентом Зеленским. Этот процесс еще не завершен, но прогресс есть. Некоторое время мне придется потерпеть, но у меня все хорошо и беспокоиться не стоит. Однопартійці Меркель кажуть, що причина у психологічному перенапруженні і втомі. Однак в експертів інший погляд на це питання. Канцлеру виповнюється 65 років. У такому віці тремор може бути ознакою цілого спектра захворювань. Наприклад, тремтіння може з'являтися в разі різкого падіння рівня глюкози при діабеті. Також пояснити такі напади можна падінням рівня цукру в крові, зниженням тиску або частоти пульсу, порушенням серцевого ритму. А ось хворобу Паркінсона багато фахівців виключають. У мексиканському штаті Пуебла зійшов із конвеєра останній легендарний Volkswagen Жук. Його історія почалась у далекому 38-му році. За минулі 8 десятиліть компактний автомобільчик встигли полюбити у всьому світі. Найбільші продажі Жука були в США. Машини випускали в Німеччині та Мексиці. Наприкінці 80-х німецької збірки не стало. А у 2003-му виробництво цього автомобіля завершилося. Його дух залишився жити в моделі New Beetle. Її випускали в Мексиці з 1997 року. Мы не только оплакиваем уходящего жука, но и оптимистично смотрим в будущее и намерены найти решение некоторых проблем. З наступного року завод перейде на виробництво компактних вантажівок. Також він буде випускати бюджетний позашляховик Volkswagen Touareg. Це адаптована версія моделі Тару, створена для китайського ринку. Внутреннее название Touareg. Модель с таким именем уже предлагается и в Китае. Завод у Пуеблі також збирає моделі Тігуан і Гольф. А в червні він випустив понад 3,5 тисячі автомобілів Beetle і Beetle Cabriolet. Останній культовий жук потрапить на зберігання в музей.